Наука від гіркого лука. До Дніпра завітав відомий український блогер «Горький лук». Свою діяльність автор називає «кацапознавством». Блог заснував 2 роки тому і вже знайшов велику кількість прихильників. Блогер в іронічній формі висміює так звану ватну мутацію людства, однак не обділяє гострим словом і, цитую, справжніх кацапів. У Дніпрі з'явився не просто так, відгукнувся на запрошення представників облдержадміністрації. Блогер каже, його записи зовсім не для розваги. Основной задачей моего блога является сопротивление информационной агрессии со стороны России, это раз. И построение каких-то гражданских структур контроля за властью, это два. Сейчас, наверное, мы больше будем времени уделять второму. Да, в том числе это встречи с чиновниками, с руководством и какое-то их освещение. Понятно, что нас как экспертов никто не спрашивает, что им делать. Сами не советуются, но люди могут знать о происходящем именно от непрофессионалов. И это очень ценно, когда мы даем какую-то характеристику, исходя из понимания простого человека.